Пожежники-волонтери на Київщині. Жителі Білогородки організували власну пожежну команду. Волонтери допомогли зі спецавтомобілем. Місцева влада орендувала для них приміщення. На рахунку вогнеборців уже 1,5 десятка виїздів. Врятовані людські життя і майно. Що примусило простих людей так само організуватися, дізнавався кореспондент ТСН Олександр Загородний. Ось вони, пожежники Білогородки. Це вже зараз у них ось така красуня пожежна і хоч орендоване, але обладнане приміщення. А більше року тому все було інакше. Київщина у вогні. Росіяни гарматами розстрілюють будинки громади. Найближча пожежна бригада в окупованому Ірпіні. Андрій Іваніцький – пенсіонер, в минулому професійний пожежник, 25 років стажу. Він і почав набирати команду. Обдзвонив старих знайомих. Так, хлопці не молоді, старшому вже 62 роки. Але, каже, головне – усі надійні. Олег Москальчук – професійний водій, все життя за кермом. А в свої 60 вирішив, що стане разом з друзями рятівником. А чому вирішили все-таки пожежники піти? Ви знаєте, мабуть, із-за тої обстановки, що зараз скоюється в нас в країні. Просто пішов по зову своєї душі допомагати людям. На рахунку цієї пожежної команди вже не один терміновий виїзд. Офіційно ми менше місяця в бойовому розрахунку. Маємо 14 виїздів на гасіння пожежі. Надавали допомогу людям, і кота знімали, і коли буреві були, різали дерева, їх розтягували, визволяли людей там, де дерево впало на вагончик. Поки що пожежники туляться в орендовані будівлі, але й тут намагаються облаштуватися зі зручностями. О, так у вас тут хороми. Ні, хай буде. А що вона? А що? А кому? Навпаки. Хороша картина. Це копія відомої картини. Це у вас не оригінал? Ні, це не оригінал. Я думав, що у вас... Ні, оригінал в Луврі знаходиться. Так, це копія відомої картини. Це наложниця наливає вино Клеопатрі. Ми майже всі цікавимося історією. Тут ми проводимо 1/4 частину свого життя, щоб було комфортніше. От нам ще матраси на ліжка коли-небудь теж. Треба ще попрацювати і будуть матраси. Так, матраси. Усе буде, обіцяє голова Білогородської громади. Нещодавно усім пожежникам почали виплачувати зарплатню. В майбутньому докуплять ще спорядження. І мова йде не лише про пожежних. У громаді створюють центр, в якому надаватимуть допомогу з усіх питань. Ми зробили власний центр прийняття повідомлень. Там люди працюють цілодобово. Ми зробили телефон 8800 для того, щоб люди могли дзвонитися. Зараз ми популяризуємо в громаді. Тобто ми поки на такому старті. Так, зараз у команді переважно пенсіонери. Багато молодих рятувальників пішли захищати країну на схід. Поки вони на фронті, старші товариші прикриють їх тут, в тилу. Ця війна уже змінила кілька поколінь українців. Я вже уявляю, як діти спілкуються в школі. Один скаже, коли почалася війна, мій тато пішов на фронт. А іншому відповість, а мій дід став на його місце волонтером, пожежником. Нам усім важко, декому нестерпно боляче, але нам уже не буде сором. Олександр Загородний, Андрій Хлус, ТСН, 1+1, марафон, єдині новини.